Шалом, я ласкаво просимо на віхавта ізраїль. Це єврейська фраза, яка означає любий ізраїль. Сподіваємося, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин того часу, як наш учитель, доктор Барух, ділиться своїм пояснювальним вченням з Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Хоча всі курси викладаються в інституті на Євриті, доктор Барух із задоволенням поділиться цим щотижневим зверненням англійською. Щоб більше дізнатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Свята Ізраїля містять істину царства. І одне із свят, згаданих у зв'язку з царством, відповідно до пророцтва Захарії, свято кучок. Саме це ми вивчатимемо в сьомому розділі Євангелії від Івана. Ми це сказали, а тепер візьміть свою Біблію і подивіться зі мною цей вкрай важливий розділ від Івана Сім. Зверніть увагу, як письмо розгортається в цьому розділі. Ми читаємо в першому вірші, після цього Йешо ходив до Галілеї Не хотів бо ходити до юдей. Чому це було так? Що ж, відповідь знаходиться, коли ми рухаємося далі по першому віршу сьомого розділу, І тут сказано бо юдеї шукали нагоди, щоб убити його яким же є контекст? Перше, що ми бачимо, це те, що Єшуа не хотів іти до південної частини Ізраїля, до юдеї. Чому? Бо там були ті, хто хотів його вбити. Отже, письмо каже, що він схотів залишитися в Галілеї. Тепер перейдемо до другого вірша. Ми маємо проблему в другому вірші. Ми читаємо. А надходило свято юдейське кучки, отже, наближалося свято кучок. А єшуа, якби ви подивилися на нього, перед усім і насамперед, ми знаємо, що він був євреєм. Ми знаємо, що його мати Маріам єврейка. і ми знаємо, що Йосип юридично. Він не був його біологічним батьком, але був ним юридично. Йосип був євреєм. Отже, ми знаємо, що Ісус єврей. і ось настає свято. Ми казали про той факт, що в 23-му розділі книги Левит згадано вісім свят. Була вимога для кожного єврея, від 20 років і старше під час трьох свят іти до Єрусалиму. І ось чи бачите ви наявність конфлікту? Є проблема, з якою зіткнеться Єшуа. І що це за проблема? Що ж, у першому вірші ми щойно сказали, що він не хотів грецькою це слово село, яке означає хотіти, бажати. Він вже не хотів іти до юдеї. А волів залишитися в Галілеї. Чому? Бо там були юдеї. Ну, деякі люди. І я багато разів робив це твердження. Але хочу сказати ще раз: це слово тут часто перекладають як євреї, Але Це не означає єврейський народ у загальному значенні, А означає тих, хто був відданий традиціям старшин і хто перебував головним чином у юдеї, а точніше в Єрусалимі. А хто мешкав у Галілеї? Також євреї. Але саме група лідерів, яка складається з юдею, хотіла віддати його на смерть. Що це була за проблема? Що ж, проблема була така. Він каже: Я не хочу йти до юдеї. Але що ми бачимо в другому вірші? Ми бачимо, що було свято. Одне зі свят свято кучок, або Хага Сукот. І воно одне з трьох, які ми називаємо шалом регалім. Коли кожен чоловік єврей мав іти до Єрусалиму. отже, ось проблема. Якби Єшо зробив те, що хотів, він би не послухався Божого закону. А якби він не послухався Божого закону, він не зміг би бути належною жертвою за гріх, і весь Божий план був би зірваний. То в чому суть свята кучок? Що ж, минуло тижня, завершаючи вивчення, ми казали, казали про головне та основне соціальне або теологічне послання свята кучок, залежність від Бога. Отже, ми знаємо дві речі ми знаємо, що Єшуа цілком людина, але ми також знаємо, що він цілком Бог. У першій частині сьомого розділу Євангелія від Івана ми побачимо, як Єшуа розкривається нам як цілком людина. Він розбиратиметься зі своїми природними почуттями. Згадайте, що сказано в посланні до євреїв: єшоа був спокушений і випробуваний в усьому. Він мав спокусу. Чи є спокуса гріхом? Ні, не є. Спокуса не гріх, і лише тоді, коли ми піддаємося спокусі, вона стає гріхом. отже, він був спокушений, але ніколи не згрішив. Він був цілком без гріха, і ось він опиняється в такому становищі. Він спокушуваний фізично з боку тіла. Будучи цілком людиною, він каже: Я не хочу йти до юдеї. Чому там є люди, які хочуть віддати мене на смерть? Він має проблему. Закон вимагає, щоб він був цілковито слухняним закону. Закон вимагав, щоб він пішов до Єрусалиму для святкування свята куче. А яким є послання цього свята? Залежати від Бога. І ось ми бачимо тут, що Месія демонструє нам, як син людський, як людська істота, має відгукуватися в ці часи випробування. Отже, знову подивіться другий вірш. А надходило свято Юдейське кучки. І сказали до нього, брати його, а це були буквально його брати, і сказали до нього, брати його піди звідси і йди, маючи на увазі Кафарнахум у Галілеї, і піди куди? до Юдеї. Отже, він не хоче туди йти, а вони кажуть йому піди звідси і йди до юдеї, щоб і учні твої побачили, змогли зрозуміти, змогли сприйняти. Піди звідси і йди до юдеї, щоб і учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. тайкомабо четвертий вірш. Тайкомабо не робить нічого, ніхто але сам прагне бути відомий. Але сам прагне бути, буквальне слово могло б бути знаним. Отже, вони кажуть ми чогось не розуміємо. Ти зараз свято кучок, і вся єврейська громада йде до Єрусалиму, а ти не йдеш. Час іти. Чому ти не робиш ніяких приготувань? Чому ти не готуєшся йти до Єрусалиму? Ось про це вони питають у нього. У п'ятому вірші сказано для тих, хто хоче. Тут сказано, коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові. бо не вірували в нього навіть брати його. Тобто, він каже або вони кажуть йому знаєш, якщо вже ти хочеш зробити себе відомим, то яви себе світові. Всі будуть в Єрусалимі, всі прийдуть на свято кучок». Отож, вони це казали не зі щирого бажання щодо Божих цілей та планів. Вони знали, вони не були дурними, вони не жили десь там, під якоюсь скелею. вони знали про плани. Вони знали, що були такі юдеї, які хотіли віддати його на смерть, і вони не вірили в нього і казали. Знаєш, піди до юдеї. Я маю на увазі, якщо ти месія, якщо ти хочеш, щоб народ тебе визнав, якщо ти хочеш, щоб люди знали, що ти робиш, тобі треба туди піти, тобі треба явити себе там, в Єрусалимі. Вони сказали це дуже схожим чином. Я гадаю, як це зробили брати Йосипа в книзі буття, як вони хотіли діяти проти нього і не визнавали покликання на його житті. Ось так і брати Єшу не визнавали покликання на його житті. Знову подивіться п'ятий вірш, бо не вірували в нього навіть брати його. Шостий вірш. А Ісус промовляє до них не настав ще мій час. Зверніть увагу на термін ще не він може означати ні, але не в постійному сенсі. Просто не зараз. Тому він і каже: не настав ще мій час. Не зараз. Але це не означає, що цього ніколи не буде, а просто означає не цієї миті. Отже, він каже шостий вірш, а Ішуа промовляє до них: не настав ще мій час але завжди готовий час ваш. Це означає, ви не маєте ніяких проблем з цим світом. Чому світ не проти вас, бо ви не свідчите, як це роблю я? Що він каже? Він каже: Ви йдіть, сьомий вірш. Він каже Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить. Чому? Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі, і нам треба розуміти це в двох сенсах. Один просто ось який що світ не відзеркалює Божих цілей та планів, і він викривається. Ви можете щось зрозуміти, коли він каже світ, це не просто означає лише весь світ. Є тут і ця істина, але нам треба також бачити це і локально. Він каже, що Ізраїль не в порядку, він не функціонує так, як належить. А хто не хотів чути такого? Лідери. Він свідчив про проблеми лідерів, про те, як справи йдуть поза божими параметрами. І отже, вони, як лідери, не хотіли цього чути. я маю на увазі, що лідери завжди хочуть думати, що все гаразд, все йде добре, оскільки вони відповідальні. Отже, він каже в восьмому вірші: йдіть на це свято, і він каже: Я ж іще не піду але тут знову це заперечення означає не зараз, це не означає вічно, не означає, що він взагалі не піде. Залежно від контексту може бути і так, і так. Можна почути це в такому сенсі, що він каже: Я не піду на це свято, але буквально точніше значення я не піду цієї миті. Отже, він каже: Я ж і ще не піду на це свято, бо не виповнився ще мій час. Не виповнився для чого? Що ж, він піде на свято, він піде на свято Пасхи одного разу, одного року, і його віддадуть на смерть. Ті, хто шукав його зараз, шукатимуть його і знайдуть під час Пасхи і віддадуть на смерть, але наразі ще не час. Отже, наразі він не йде до Єрусалиму. То що ми маємо цим на увазі? Як ми можемо це витлумачити? Що ж, ми можемо сказати, що він не йде на сукот, він піде на Пасху, але тут ми маємо проблему. Якщо він зробить те, що розумно з раціонального погляду я маю на увазі не ходи туди, де тебе хочуть убити. Дочекайся часу, коли тобі слід померти, і тоді піди до них. Для нас це логічно, але ось проблема: ми маємо істину тори. А що каже Божий закон? Божий закон каже, що кожен єврей від 20 років і старше, а Єшуа цього часу за 30. Ймовірно, йому 30 років, і він має піти, якщо має намір слухатися закону. Отже, ось що йому треба зробити. Що ж, коли ви в важкій ситуації, коли ви не знаєте, що робити, коли вам здається, що щось не має сенсу для вас, це здається неправильним, щоб зробити. Однак, Боже Слово каже, вам це зробити. І що ви робите? Що ж, ось біблійний принцип завжди залежати від Бога. А якщо вже ви залежите від Бога, що ви робитимете? Те, що він каже вам робити. Дозвольте мені навести приклад з Ізраїля. Це було не в якісь історичні часи. Це трапилося кілька років тому. Був такий лідер Овадія Йосиф. Певний час він був головним сефардським рабином. Справа відбувалася після того, як він, я гадаю, залишив цей пост, але Ізраїль вів переговори про голландські висоти, і світ тиснув на Ізраїль, щоб він зробив що, щоб відмовився від Голан, віддав їх Сирії. Дехто каже, повернув їх Сирії. Ніколи не використовуйте цей термін. Чому бо Голани належать Ізраїлю? Мало б бути так, що Сирія хотіла повернути їх єврейському народу, бо історично Бог віддав їх йому як частину його заповіту з єврейським народом. А що зробив Овадія Йосиф? Він сказав: ну, заради миру я дозволяю. Як керівний рабин Дозволяю, щоб уряд це зробив, повернув Голани. А чому він таке робив? Він сказав, що ж мене хвилює те, що якщо ми не зробимо так, ще більше євреїв помре на війні. В чому тут проблема? Не дивіться на речі лише раціонально. Хоча це й здавалося логічним, здавалося розумним з людського погляду. але Боже слово забороняє такий погляд. Ми маємо робити те, що Бог каже робити в своєму слові. Ось так само й віддати голани було неправильно, і дяка Богові ми не віддали, і дасть Бог не віддамо. Ось як було б неправильно віддати голландські висоти, так і для Єшуа було б неправильним залишитися в Галілеї в Кафарнахумі, замість піти на свято Куча. Тора вимагає слово наказує. То що відбувається? Що ж, продовжимо читати дев'ятий вірш. Тут сказано. Це сказавши до них, він зостався у Галілеї. Наприкінці дев'ятого вірша проблема. Він залишився в Галілеї. Але чи це він збирався робити? Якщо він так зробить, то всі Божі цілі та плани будуть порушені, вони будуть скасовані. Тому він каже подивіться десятий вірш. Коли ж вийшла на свято брати його, тоді й сам він пішов. Вибору він не мав. Він мав підкоритися божественній істині. Він мав підкоритися Торі. Отже, без запитань він був слухняним. Він пішов до Єрусалиму на свято кучок. І знов таки, яким теологічно є головне послання свято кучок? Залежати від Бога. То що в останньому підсумку спонукало Месію це зробити з раціонального погляду, відповідно до його волі, спокуса казала: не ходи, не ходи. Але оскільки він довіряв своєму небесному батькові, тобто, оскільки він був слухняним Богові, він пішов. Він залежав від Божого Слова, щоб воно керувало його життям, і Бог вірний якби не його час, Бог би цього не дозволив. Отже, подивіться знову коли ж вийшли на свято брати Його, Тоді і сам він пішов, не відкрито, тобто не публічним чином. Але тут слово крипто. Ось звідки ми маємо слово криптоніт, тобто щось сховане. Тобто він прийшов на свято не відкрито, а ніби таємно. Чому було потрібно, щоб він пішов? Але йому нічого було рекламувати, що він там. Отже, він пішов ніби таємно. Отже, подивіться 11-й вірш. У ньому сказано, а юдеї тут знову йдеться не про весь єврейський народ. Отже, якщо в вашій біблії сказано євреї, то цей термін використаний неправильно, бо йдеться про лідерів, юдеїв а юдеї за свята шукали його та питали, де він? Дванадцятий вірш. А ось у дванадцятому вірші ми кажемо не про лідерів, але ми кажемо про народ взагалі. А що це були за люди? Вочевидь, це були євреї. Ось чому ми маємо доказ, що слово юдеї каже не про весь єврейський народ, а лише про лідерів. Вірш дванадцятий. і поголоска велика про нього в народі була. Про нього в народі була. Одні говорили, він добрий, а інші казали ні, він зводить з дороги народ». Та відкрито, сміливо про нього ніхто не казав. Чому? З тієї причини, що вони боялися юдею. То що це були за люди, які казали, що він добрий? А інші казали, ні, він зводить з дороги народ. Хто це був? Єврейський народ. А кого боялися ці євреї? Єврейських лідерів, юдеїв. Чотирнадцятий вірш. Із чотирнадцятого вірша і починається вчення про цей уривок. Я хочу чітко розставити акценти, що ми знаємо. Ми знаємо, що свято кучок означає залежати від Бога, виконувати своє покликання, не турбуватися про результат, залишити це все своєму небесному батькові. Розглянувши чотирнадцятий вірш, ми бачимо, що відбувається щось дуже значне. Чотирнадцятий вірш. У половині вже свята, тобто посередині днів свята, якщо ви знаєте про свято Сукот, то вам відомо, що триває воно сім днів. Перший день святі збори, і потім шість додаткових днів. І всі ці дні мають назву Хамоет вони частина свята, але вони не відрізняються, як шаббат. Якщо тільки серед цих днів немає суботи, а так вони частина свята Але Ви можете працювати, можете вести звичайний спосіб життя. А яким був звичайний спосіб життя Єшуа? Що він робив? Що ж, коли він був у Єрусалимі, він приходив до храму, щоб робити що? Навчати. Що ж, ми маємо проблему. Розумієте? Він пішов до Єрусалиму. Він зробив це в слухняності. Але як він це зробив? Письмо каже таємно, крипто, секретним чином. Але це не було реальною демонстрацією залежності від Бога. Що він зробив після першого дня свята? Що він зробив після першого дня свята. Письмо каже, у половині вже свята Єшуа у храм увійшов. Що він звичайно і робив? У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. Це було останнє місце, куди можна було б піти. Чому? Бо люди шукали його. Письмо каже, що юдеї шукали його, і храм був останнім з місць, куди б ви пішли, якби намагалися сховатися. Територія храму. Ну, можна було б піти туди першого дня, коли складалися жертви і скласти необхідну жертву. кожен мав на собі молитовний покривала та літ. Чоловіки сьогодні, якщо ви приїдете до Єрусалиму, то побачите тисячі та літів, усі чоловіки бородаті і важко відрізнити одного від іншого. Єшуа міг зробити це дуже таємним чином, будучи невпізнаним. Але що він робить? Посеред свята він стає в храмі на місці, де навчають вчителі, починає навчати, і у му вірші сказано і дивувались юдеї. А дивувалися вони не лише з того, що він явив себе, він показався тут, а це показує, що це показує правильне розуміння свята. Він довірився своєму небесному батькові. Він зробив себе залежним від нього. Він зробив те, що мав зробити, а результати віддав батькові. Але ось що змусило їх здивуватися, І казали як він знає егарот або сехот. Що ж цей термін свідчить про листи всі ми знаємо, наприклад, про апостола Павла. Більша частина нового заповіту це листи, і що вони собою являли? Павло був рабином. Він навчався в Гамаліїла і Шауль і Старса був провідним рабином. А тому він писав егарот – листи. Послання своїм послідовникам, і такою є більша частина нового заповіту. І сьогодні багато хто з лідерів робить те саме. Сьогодні лідери Хасіди теж пишуть листи. Ви можете вивчати вислови розмови, які вони записали, і саме це головним чином Хасиди й вивчають але того часу за тієї епохи, дві тисячі років тому, були інші секти, і усі вони мали свої особливі групи послань і і ось що дивовижно. Єшуа стоїть усередині. Він той, кого вони хотіли вбити, і ті, хто хотів його вбити, стояли просто там, і він починає навчати, але навчає він унікальним чином. Він починає навчати, використовуючи послання кожної з цих різних сектантських груп юдаїзму. Хтось міг знати листи своєї секти, але ці групи, вони, знаєте, не змішувалися одна з одною. Вони були зовсім окремими. І отже, ви могли знати одну групу послань, але іншу групу послань ви знати не могли. Але коли Єшуа почав навчати, він почав навчати так, що всі ці різні секти, їхні керівники, чули, як він промовляв, використовуючи їхню термінологію. І що це показувало? Що він знав їхні послання, він точно знав, чого. Чого вони навчали, чим вони ділилися, і питання ось у чому. Знову подивіться 15-й вірш. І дивувалися юдеї, ці лідери казали, як він знає писання. Що, не вчившись, ось що вони намагаються сказати. Це були закриті групи, розташовані в особливих місцях, і вони знали, що Єшуа не був одним з них. Він не навчався з ними в жодному з цих місць. Звідки ж він знає всі ці терміни з листів, знає те, що було сказано в їхніх таємних вченнях? І більшість із них базувалися на містицизмі. Звідки він може знати ці речі? Відповідь у тому, ким він є? Оскільки він є Божий син, він знає все. Отже, вони казали, як він знає писання, не вчившись шістнадцятий вірш? відповів їм Єшуа і сказав Наука моя не моя, а того, хто послав мене. І подивіться 17-й вірш. 17-й вірш дуже важливий. Він відкриває дуже важливий принцип для нас і з вами. Насправді, ймовірно, найважливіша річ, яку я можу сказати віруючим, це 17-й вірш. Чому подивіться 17-й вірш? Коли хоче хто, це слово тіс. Тіс це хтось конкретний, але це означає будь-хто неважливо, хто це, яким є його походження, чорний він, білий, єврей, не єврей, чоловік, жінка. Все це не має значення. Якщо якась конкретна людина бажає знати його волю, що це? Волю Бога, того хто його послав. Якщо хто бажає виконувати Божу волю, ось для вас запитання. це насправді описує вас? ви той, хто хоче виконувати волю небесного батька? Якщо так, то яким буде результат? Він каже наука моя не моя, а того, хто послав мене, коли хоче, хто волю чинити його, той довідається про науку чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. То що ж в цьому є важливим? До 17-го вірша додається обітниця і ось яка щоразу, коли я кажу собі зі щирістю, я кажу істину. Боже, я хочу виконувати Твою волю, я хочу знати Твою істину, що він обіцяє, що він приведе мене до усвідомлення, що правильно і що неправильно. Проблема тих лідерів була в тому, що їх не цікавила Божа воля, що їх цікавило їх цікавила їхня власна воля, оскільки це було так, вони не могли впізнати Єшуа. Отже, коли хтось єврей він або поганин, не має значення його походження, якою мовою він розмовляє, якого кольору його шкіра, всі ці речі неважливі. Коли хтось, коли якась людина каже, Боже, я хочу знати Твою волю і вивчає Боже Слово. Бог стане його вчителем за допомогою Святого Духа. І одна з речей, яку Святий Дух зробить, якщо ви не віруючий, він приведе вас до спасіння. Він навчить вас істині для того, щоб ви прийняли Євангеліє. Якщо ж ви віруючи, він покаже вам кращий шлях. Що я під цим маю на увазі, напрямок царства для вашого життя. Розумієте? Сьогодні багато віруючих не мають напрямку царства в своєму житті. Вони не додержуються вчень Бога. І сумний факт у тому, що вони не знають, що це за вчення Бога. Чому? Бо вони не мають бажання виконувати Божу волю. І ось чим я закінчу. Знаєте, з чого це починається? Розумієте? Ви ніколи не схочете Божої волі в своєму житті, доки не скажете. Боже, я роблю себе залежно від Тебе я довірятиму тобі в усьому, тобто я візьму істину свята кучок і застосую до свого життя. і коли ви так зробите, запевняю вас, Божа присутність стане могутньою в вашому існуванні. Він могутньо рухатиметься в вашому житті. І ось мій час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо розмовляти про свято кучок, якого дотримував Єшуа. Сподіваємося, ви отримали користь від сьогоднішнього послання та що ви поділитеся ним з іншими. Будь ласка, заплануйте приєднуватися до нас щотижня о цій порі на цьому каналі, щоб подивитися нашу трансляцію loveisrael.org. Щоб дізнатися про нас більше, зайдіть на наш сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та багато інших лекцій баруха. Ці лекції в формі відео ви можете завантажити їх або дивитися в потоковому відео. До зустрічі наступного тижня. Нехай Господь вас поблагословить в нашому месії Єшуа Ісусі у вашому ходінні з ним. Шалом із Ізраїля.